хочете побачити яскравий бокс, вам в столичний парк Муромець. Там просто небо. Сьогодні розпочався Кубок Незалежності з цього виду спорту. За місяць в Маріуполі відбудеться чемпіонат України з боксу. І столична федерація одним з основних етапів відбору до збірної Києва на головний старт національного сезону вирішила зробити саме ці змагання. За його підсумками, а також результатами ще одного турніру, який відбудеться в Одесі, і буде сформовано команду. Отже, київський турнір зібрав майже всіх найкращих столичних боксерів, і вже в перший день змагань вони подарували глядачам цікаві протистояння. Не обійшлося і без нокаутів. Ну а фінальні бої відбудуться у суботу. Основной сейчас идет подготовка к чемпионату Украины взрослому национальной команды. И это так подготовка имеется к подготовке к чемпионату Украины. Тоже немаловажный турнир, тут выигрывать надо. Поэтому настраиваемся, конечно, не хочется ж проигрывать. Здесь есть Никита Алистратов, мастер спорта, Никита Динеев, мастер спорта, Михаил Дзясько, наша такая звезда на сегодняшний день, один из лидеров киевского бокса в 57 килограмм, вот, сборник Украины. И я думаю, что это один из самых таких потенциальных боксеров Киева на сегодняшний день.